Так що це таке буде? Конструкція. Що за конструкція? Архітектурна споруда. Куди царі пішком ходять? Прошу пам'ятати. Ага. То це для царів ви щось робите? Ну так. Да. Для вищої касти. Щоб пішком ходили. Ага. Як по-закарпатськи то буде? А по-закарпатськи називається Будар. Ага, тобто чуть все... не Будуар. Все буде Будар. По-французьки Будуар. Ясно, зрозуміло. Добре. Ось яке парадна ручка. Добре. Що це буде? Що ви робите? Будуар. Опа! Для царів. Вот он він. Ага. Будуар. Ясно. А я думаю, куди це вони там пішки ходять? Царі куди пішки ходять? Да.